Насіння. Насінина є результатом запліднення із насіннєвого зачатка шляхом запилення. Вона складається з ембріона, оточеного поживним шаром і захищеного плівкою, яка називається оболонкою. Розмір поживного шару залежить від виду рослини. Зовнішній вигляд насіння може сильно відрізнятися. Їх форма, розмір, колір і текстура змінюються відповідно до рослини. З цих насінин виростуть здорові та енергійні рослини, які в свою чергу дадуть нове насіння, тим самим продовжуючи життєвий цикл. Насіння буде поширюватись на більшій чи меншій відстані від материнської рослини. Залежно від виду та конкретних умов, насіння може просто впасти на землю біля материнської рослини. Його може набагато далі поширити вітром чи завдяки тваринам, до хутра яких прикріпиться насіння. Мета – поширитись, наскільки це можливо. Таким чином вітер, вода, комахи, птахи та інші тварини можуть бути неусвідомленими посередниками поширення насіння. Насіння має надзвичайну здатність чекати. Іноді дуже довго, поки зовнішні умови не підійдуть для їх розвитку. Цей феномен називається періодом спокою. Насіння вийде з цього періоду спокою завдяки різним видам стимулів. Наприклад, деяке насіння повинно побувати в шлунку тварин і бути обробленими травними ферментами. Інші активуються ферментацією або морозами. Таким чином, садівник може прискорити вихід насіння з періоду спокою, імітуючи один з цих чинників. Під час посіву слід забезпечити дотримання всіх умов, що сприяють проростанню. Кількість води, температура, рівень освітлення, глибина в землі, відповідний сезон для конкретного сорту. Тривалість життя насіння, тобто тривалість часу, який вони здатні прорости, залежить від виду. Наприклад, здатність до проростання насіння пастернаку зберігається тільки рік. Насіння цикорію, з іншого боку, залишається сильним протягом 10 років. Як тільки цей період минув, здатність їх проростання знизиться. Щоб перевірити життєздатність насіння, можна провести тест на проростання. Для цього треба порівняти кількість посадженого насіння з числом пророслих рослин. Чим старше зернятко, тим менше шансів на його проростання. Збереженість життєздатності насіння залежить також від умов сушки і зберігання. По-перше, насіння має бути ідеально сухим. По-друге, зберігати його треба в сухому, прохолодному і темному приміщенні, без різких перепадів температури. Тепле і вологе середовище може негативно вплинути на якість насіння. Треба також бути обережними з дрібними комахами, які гризуть насіння. Щоб позбутися їх, необхідно помістити насіння на декілька днів у морозильну камеру. Це відмінний спосіб зберігання насіння, тому що усе насіння може витримувати крижану температуру мінус 18 градусів.
Декілька днів у мінусовій температурі в пластикових або паперових пакетах тільки продовжить життя насіння. Однак для підтримки життєздатності насіння необхідно регулярно його культивувати. Це забезпечить адаптацію насіння до екологічних та кліматичних умов, які швидко еволюціонують.